costume set. But where is Santa Claus? Дійсно, а де ж Санта Клаус? На жаль, Санта Клауса підвела пані. Він залишив подарунки для діток вдома. Йому довелося за ними повернутися. Будемо сподіватися, що він скоро прийде з подарунками. Meanwhile, we can play different games and have a lot of fun. А ми тим часом пограємо в різні ігри і повеселимося. Діти, давайте пограємо в гру «Слово сніжок». Ваше завдання – кинути сніжок і назвати одне слово або фразу по темі «Зима» і «Зимові свята». Want to be healthy, wealthy and wise, then you should do your exercise. Давайте трішки розвинемося і поранжуємо разом з нашими чарівними гномами. Me bad. Вам сподобалося свято? Так. Да. Ви багато вивчили нового? Так. Да. Ви б хотіли ще раз прийти до нас на свято? Так. Да. Що ви робили на цьому святі? Сніжинки, ангелика і малювали сніговика. Співали. А що вам найбільше? Танцювали. А що вам найбільше сподобалось? Як виходив Дід Мороз. Який з конкурсів вам сподобався найбільше? Мені вирізав сніжинки. Малювати сніжки? Чи ігрушки навіли? Малювати катайку. А тобі? Мені ангелик. А що ви маємо Миколай принести? Що ви замовляли Миколай? Я навушники AirPods. Я не пам'ятаю. Я замовляла такий рюкзачок, там де іллюмінат для тваринок для мого котика і цукерки. А як твого котика? Лапик. Лапик.